Нам повезло только что. Там людей сколько. Ворог завдав двох ракетних ударів по цьому торгівельному центру. Наразі відомо про двох людей, які загинули. Більше 20 отримали поранення. Так, дійсно, ще з частиною персоналу, який фактично працював в цьому торгівельному центрі, немає зв'язку. Вони наразі рахуються як безвісти зниклі. Крім того, за нашою там інформацією, частина відвідувачів ще могли у момент удару перебувати в цьому приміщенні. Наразі працюють всі служби над локалізацією фактично пожежі, щоб вона не перекинулась далі на інші приміщення, на інші склади.